В останній день березня члени виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради під час засідання поговорили і про ремонти. Присутнім запропонували затвердити титульний список об'єктів закладів освіти з поточного ремонту на 2020 рік. Кошти на ці потреби передбачено з загального фонду міського бюджету. Школи і дитячі садки визначилися із першочерговими об'єктами, які необхідно в цьому році провести або ремонти, або закінчити оздоблювальні роботи, або виконати роботи, пов'язані із приписами представників пожежної безпеки. На проведення поточних ремонтів у закладах освіти щорічно передбачається певна сума грошей. Яких саме будівельних втручань потребує та чи інша установа, вирішує адміністрація та готує запити до управління освіти. Загальна сума всіх цих об'єктів із урахуванням ремонтних аварійних робіт по закладах загальної середньої освіти 2 мільйона 150 тисяч, дошкільні заклади 1 мільйон 180 і з урахуванням аварійних і позашкільної освіти загалом 4 мільйони 62 тисячі. Членів виконкому турбує доля дитячого спортивно-оздоровчого табору, що розташований у Затоці Алея Паруса. Проте, як зазначила головна освітянка міста, на цей об'єкт не передбачено жодної копійки. Вже не один рік, але Паруса самі собі заробляють на своє проживання, утримання тощо. Свого часу ми подавали і на область потребу, яка потрібна, тому що це йде програма оздоровлення, обласна програма вона була. Тим не менше внесли там доріжки, облаштування доріжок, але тут же прописали з міського бюджету і кожного разу заявочка Алех Парусів, на жаль, лишається поза увагою. А забрати з закладів освіти, де теж дуже багато проблем, Слід зазначити, що гроші в області просили ще років 4 тому. Тоді ця сума складала майже 500 000 гривень. Стан цього закладу дійсно давно вже чекає на будівельників, адже ремонти потребують доріжки, санвузли, душові тощо. У меня не было такой информации до сегодняшнего дня, поэтому мы обязательно сделаем выездное заседание, поедем, посмотрим, что там и как там, и будем принимать какие-то решения по этому вопросу. Як зазначила Людмила Муржа-Ромащук, перелік необхідних ремонтних робіт по табору в управлінні є. Проте Віктор Грозов наголосив, що кожен заклад потребує втручання. Однак, коли є нестача коштів, потрібно розставляти пріоритети. Когда у нас в городе на сегодняшний день не все школы обеспечены нормальными туалетами, а есть еще такие школы, где туалетов и нормальных условий нету, то мы расставляем приоритеты, и мы ежегодно выделяем средства на ремонты по школам городским. Потому что лагерь он используется, действительно, но он используется 3 месяца в году, 2,5, а школы используются 9 месяцев в году. И это просто много важнее и приоритетнее. Людмила Муржа-Ромащук озвучила, які суми просить кожен навчальний заклад на проведення поточних ремонтів. Перша школа – 100 тисяч орієнтовно, школа-гімназія – 3 види робіт – 400 тисяч, 4-та школа – 2 види робіт – 220 тисяч, 5-та школа – 4 види робіт – 440 тисяч, 6-та школа – 1 вид робіт – 200 тисяч, 11-та школа – 2 види робіт – 350 тисяч, школа-ліцей – 1 вид робіт – 100 тисяч, школа-сад – 1 вид робіт – 151 тисяча, Затока з коштів за рахунок селищної ради – 189 тисяч, подошкільних другий садочок – 90 тисяч, третій садочок – 150, четвертий – 200 по одному виду робіт, п'ятий садочок – 2 види робіт – 200 тисяч загальна сума, шостий – 1 вид робіт – 150, сьомий – 200, восьмий – 190, це дитячої творчості загалом 388, і аварійні роботи 57 тисяч. Одноголосно члени виконавчого комітету затвердили титульний список об'єктів закладів освіти з поточного ремонту на 2020 рік. Також погодили відповідний документ по вуличному освітленню та озелененню території міста за рахунок природоохоронного фонду на поточний рік. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.